Я ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому, в другому читанні і в цілому, як закон Кримінальний процесуальний кодекс України. Прошу голосувати. За 271. Рішення прийнято. Ще голосування. Куди ви побігли вже? Ставиться на голосування пропозиція про прийняття в цілому проекту закону, як закону про внесення змін до законів України у зв'язку з прийняттям Кримінального процесуального кодексу України. Прошу голосувати. Ну там же є, ну вже ж можна було проголосувати. Ну, що ви? За 272. Рішення прийнято.